Ждот Юрій. Богдан Королі. Крюкову Едуард. Черненку Богдану. Мохоньку Артему. Вітаю вас іще раз. Бережіть посвідчення. Ви сьогоднішнього дня повноправні козаки нашої козацької республіки. І святом вас! Таке
приємне, щире. І тут не можна бути поганою людиною. Дійсно, нам є чим сьогодні гордитися. Ми бачимо, що виростає майбутнє покоління, яке щиро вірить і любить свою Україну, гордиться нею. Я думаю, що ми горді за те, що наша Україна буде жити, буде розвиватися в зв'язку з тим, що в нас є такі козаки. Велике свято – це покрова Божої Матері. І, мабуть, не випадково саме в нашому селі і храм в честь покрови, як попередні виступаючі говорили, що саме це козацьке село. А відповідно козаки під свою опікою були, брали Божу Матір, заступницю цього козацтва. Степ широкий розстелився аж до небокраю, тільки вітер в тім степу лиш один гуляє. Сонце випалило степ, ні води краплини, лиш один козак іде в латаній свитині. Він іде, не знає сам, скільки іще треба, все, що глянеш навкруги, то земля і небо. Чи побачу ще коли рідну Україну, чи в степу тут упаду у чужій країні? А ворон кряче в висоті, і сили вже немає, сива мутна пелена очі застилає. Сонце випалило степ, ні води краплини, лиш один козак іде в латаній